Закарпаття – єдиний регіон країни, де й досі не ухвалили перспективний план територій спроможних громад. Документ розробляє і подає на затвердження виключно ОДА після консультацій з органами місцевого самоврядування, експертами та громадськістю. У 2015 році, коли обласна рада, проігнорувавши ті вимоги методики, коли вона проігнорувала все, надрібнила, власне, приймала всі пропозиції, які були з районів, від місцевих рад, і хотіла навіть проголосувати за перспективний план у кількості 94 об'єднаних територіальних громад. Ось він такий от подрібнений. На першій половині 2016 року був розроблений перспективний план на 53 об'єднані територіальні громади, який, до речі, враховував і реалії вже створених об'єднаних територіальних громад. 54 ОТГ – такий проект перспективного плану, розроблений Закарпатською обласною адміністрацією у 2019 році, буде поданий на затвердження депутатам обласної ради на завтрашню сесію. Якщо роль перспективного плану зростає, то відповідно і зростають відповідні політичні ми називаємо їх хотєлками, тобто те, що хотіли би мати політики, для того, щоб мати на виборі 2020 року якийсь базову територіальну основу для того, щоб, можливо, зайняти своє місце уже в новому адміністративно-територіальному поділу Закарпаття. Коаліційне об'єднання Асоціації органів місцевого самоврядування та неурядових і громадських організацій реформи задля гідного життя звернулось до депутатів обласної ради схвалити проект перспективного плану в кількості 54 ОТГ, оскільки вважають його зваженим і узгодженим із громадами. Неприйняття проекту перспективного плану на цій сесії, воно може мати певні наслідки, оскільки за межами цих об'єднаних територіальних громад буде встановлюватися вже нові межі укрупнених районів. Позбавляє Кабінет міністрів взагалі щось розглядати і схвалювати, затверджувати його як платформу для наступних місцевих виборів. Позбавляє законодавчого підґрунтя, основи до приєднання до вже існуючих ОТГ і приєднання до міст обласного значення. Також просять депутатів утриматися від пропозицій змін, які суперечать закону і методиці. Громади можуть оскаржити рішення обласної ради, якщо вважатимуть, що їх права на добровільне об'єднання порушені. Спонукання і бажання боротися за ту територію ми бачимо і хотіли б цей посил також передати фактично депутатам обласної ради, щоб вони виконали свою місію і дійсно, не говорячи попередні роки, та там 2-3-5 ОТГ, неважливість, хай об'єднується без плану. Прийняття саме зараз дає можливість, можливо, ще внести в нього зміни там на наступних сесіях, якщо це буде дійсно потрібно, аргументовано і можливо зробити у рамках чинного законодавства. Поки нема законодавчих вимог, згідно з якими створення ОТГ повинно відбуватись за перспективним планом, бо діє принцип добровільності. Проте наявність документу вже буде законодавчою нормою для процесів приєднання територіальних громад до вже створених ОТГ чи до міст обласного значення без виборів. За цей період, буквально серпень-вересень, було підписано головою обласної державної адміністрації 8 висновків, ще 4 буквально вже в обласній державній адміністрації, які можуть бути підписані найближчим часом. Варто додати, в основу місцевих виборів 2020 року влада планує покласти затверджені і уточнені в областях та остаточно затверджені Кабінетом міністрів перспективні плани. За межами ОТГ визначатимуться і межі укрупнених районів, яких у краї буде не більше 4 замість 13. Тож сесія обласної ради 26 вересня обіцяє бути гарячою, а в результаті краяни очікують історичне для Закарпаття рішення.